Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Далі в нашій студії ми обговорюємо податок на виведений капітал, а точніше його особливості та перспективи запровадження в Україні. Вітайте гостя нашої студії. Це кандидат економічних наук, експерт реанімаційного пакету реформ Ілля Несходовський. Пане Ілля, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, на початку хотілося, щоб ви все ж таки роз'яснили своє бачення того, що являє і як правильно розуміти податок на виведений капітал. В чому його суть і яка природа? Ну, дивіться, тривалий час в Україні діяв податковий облік. Этот податковий облік, за допомогою якого фактично підприємство було змушене вести два обліки. Один – бухгалтерський облік, з яким вони розраховували свій прибуток, а другий, відповідно, податковим, по яким вони мали визначати об'єкт оподаткування і суму податку, який вони мали сплачувати. Останні часи, відповідно, у нас відбулися зміни, які стосуються того, що у нас відбулася певна гармонізація між податковим обліком, бухгалтерським обліком, а останнім часом взагалі розрахунок почав здійснюватися прибутку, який підлягало оподаткуванню за бухгалтерським обліком. Даний законопроект, відповідно, його основна ідея полягає в тому, що ми не відміняємо прибуток як таковий, як база оподаткування. Він продовжує існувати. Залишається лише тільки один момент. Це момент оподаткування і момент сплати до державного бюджету. Фактично держава надає відстрочку всім підприємствам в Україні, які відповідно працюють на загальній системі оподаткування, сплачувати не за результатами якогось періоду, там за рік, наприклад, або квартал, а тоді, коли ви починаєте виводити прибуток, який ви отримуєте за результатами своєї діяльності в вигляді дивідендів. І саме в цей момент починається, виникає момент необхідності сплати до державного бюджету. Це, на думку авторів, на мою думку, законопроекту, буде стимулювати зростання економіки. Чому? Тому що ці кошти, які вони залишаються, вони будуть запущені назад у відповідно у виробництво, в діяльність, збільшуватися обороти кошти, закуповувати нове обладнання тощо. І саме головне, ще одна така причина полягає в тому, що у нас фактично в результаті введення даного податку підприємці будуть показувати реальний прибуток. На сьогоднішній день існує дуже багато як складних схем з використанням там офшорів, так і менш складних схем з використанням, наприклад, спрощеної системи оподаткування, нарощувати свої витрати і зменшувати свої прибуток. Як результат, українська економіка виглядає достатньо неприваблива з позиції інвесторів. Якщо впроваджується відповідний законопроект, то підприємства вже абсолютно не бояться як із точки зору перевірки, чи правильно він визначив фінансовий результат, так і з точки зору, ну, не боясь показує, який його реальний фінансовий результат, який він отримав. І це дозволить, відповідно, підвищити їх привабливість, плюс свої власні оборотні кошти. Ну, ціла ідеологія в результаті цього змінюється. Це перша складова. І друга складова цього законопроекту полягає в тому, що вводяться додаткове обмеження схем, коли капітал, український капітал, зароблений українцями тут, виводився за кордон через офшорні схеми. Люди ганяли, ми знаємо, що у нас найбільша країна, яка є інвестором в Україні, і навпаки, куди ми інвестуємо, це маленький Кіпр. І всі чудово розуміють, що він не може займати там найперше місця в контексті інвестування в країну. І для того, щоб це не сталося, то є, у нас підприємства спочатку виводять кошти, щоб не сплачувати податок прибуток, а потім заводять його у вигляді інвестицій. Враховуючи, що така транзакція, яку ви маєте, за яку ви маєте сплатити, вона фактично припиняється, то таким чином вигідно залишати в Україні, показувати прибуток, інвестувати в підприємства, що це вже виведення з тіні економіки, до цього ви робили. В цілому. Це не всередині виводиться, а вже ззовні виводиться Україна. Тобто ті капітали, які виводилися, заводилися і були ж точно інвестиції, тепер це будуть тільки реальні інвестиції, які будуть заходити в Україну. Пане Ілля, все ж таки поясніть, будь ласка, на якомусь прикладі, як це працює на практиці. Я думаю, що більшість наших глядачів... Ну, дуже просто. Ви пропрацювали, наприклад, отримали прибуток за рік, який ви показали, що у вас прибуток, наприклад, 1 мільйон гривень. За сьогоднішнім законодавством, відповідно, ви повинні нарахувати 18%, 180 тисяч податку на прибуток і сплатити його до державного бюджету. Що відбудеться, коли буде прийнятий даний законопроект? Отже, ви так само показуєте свій прибуток в розмірі 1 мільйона гривень. Разом з тим, ви
ви і нараховуєте податок на прибуток в розмірі 180 тисяч, але ви його не сплачуєте. Момент сплати виникає тоді, коли ви вирішите відповідно акціонерами або засновниками вашого підприємства виплатити собі дивіденди, забрати гроші з бізнесу. Коли ви забираєте гроші з бізнесу, ось цей момент, тобто операція, яка починає бути оподаткована, сума, з якої ви виплатите, наприклад, ви вирішили виплатити 500 тисяч дивідендів, відповідно, у нас, правда, тут уже не 118, а на 18%, це 90 тисяч, ви повинні будете перерахувати до державного бюджету податок на виведений капітал, або відсрочний податок на прибуток в розмірі 90 тисяч. Невже неможливе зловживання на цій стадії? Неможливе приховування виведених коштів за рахунок фіктивного вкладання? Знаєте, я вам чи збільшує він такі можливості, даний законопроект? В жодному випадку. І на сьогоднішній день існують різні можливості для того, щоб вивести кошти з бізнесу. Наприклад, це вивести кошти через фіктивні якісь операції з підприємцями, з іншими підприємцями, інші схеми, виведення, знову ж таки, через офшори, сплати там завищених відсотків, якщо це твоя внутрішня компанія і так далі. І вони, ці схеми зараз існують. А разом з тим, коли це запрацює, ці схеми не збільшаться, а тільки зменшаться. Іншими словами, вже не буде потрібно, відповідно, дещо ви просто не зможете зробити те, що зараз використовується для того, щоб занижувати суми, які ви повинні сплатити до державного бюджету. Ось такий механізм буде діяти всього. Пане Ілля, скажіть, чому попри такі переваги податок на виведений капітал не є часто вживаним у світовій практиці? Якщо я не помиляюсь, то певними успіхами можуть похвалитися Естонія та Грузія. Ну і Грузія ще тільки почала використовувати дані, але щодо Естонії, то так, вони ввели і вони є позитивними. Ви розумієте, в нашій країні наповнення від податку на прибуток є незначним, і це пов'язано з глибокою корумпованістю і бажанням підприємців внаслідок певної недовіри до влади мінімізувати свої прибутки. За кордоном такої практики поширеної нема. Тобто є система, є нормальна діюча інституція, державна фіскальна, там у них податкова служба, яка перевіряє, встановлює, ще й ідеології. Різниця наша ідеологія від, наприклад, розвинутих країн. Якщо в розвинутих країнах розвинений відповідно фондовий ринок, і питання показати більший прибуток, це більш важливіше, чому? Тому що ви можете залучити інвестиції, показати себе з кращого боку перед інвесторами, перед банками, перед вашими контрагентами. Це означає, що ви будете користуватися і довірою, і коштами, і інвестиціями. У нас так не відбувається. У нас не розвинутий фонд ринок, тому всі підприємці, вони намагаються знизити відповідний прибуток. Тому у зв'язку з цим у нас воно перспективне, за кордоном, ну вже нехай самі вирішують, наскільки це вигідно, хоча вони йдуть іншим шляхом. Якщо ми візьмемо, наприклад, Ірландію, то вона, запроваджуючи зменшення корпоративного податку, призвела до того, що великі компанії, такі як Microsoft, такі як Google, вони фактично Apple, Google розмістили там свої філіали для того, щоб ухилятися від сплати податку на прибуток. До речі, і у нас в Україні фактично це також буде перспективно. Пане Ілля, якщо, як ви говорите, доля податку на прибуток не є такою критичною для українського бюджету, чому як аргумент проти ми чуємо, що податок на виведений капітал у перший рік-два після запровадження буде дуже дорого коштувати українському бюджету? Ну, я би не сказав дорого. Чому? Тому що, дивіться, для того, щоб провести реформи освіти, нам потрібні кошти, ми збільшуємо фінансування освіти. Для того, щоб провести реформу, наприклад, прокуратуру, ми збільшуємо фінансування прокуратури і доволі таки суттєво. Для того, щоб провести реформи там в медицині, ми так само маємо передбачати. Всі реформи коштують. Єдина відмінність, яка полягає, що там ці кошти беруться з бюджету, а тут не допоступають в бюджет. Але мета цього є суттєва. Зокрема, наприклад, за рахунок того, що ми в 2016 році суттєво знизили єдиний соціальний внесок до 22%, це дозволило зараз просто радикально збільшувати реальні заробітні плати. Наприклад, за минулий рік реальне зростання, реальне та з урахуванням інфляції, зростання заробітних плат відбулося на 20%. У випадку податку на виведений капітал за рахунок чого відбуваються оці збільшення надходжень? Збільшення надходжень, по-перше, за рахунок збільшення інвестицій. За рахунок того,
що кошти залишаються в економіці цих підприємств. Я хочу ще сказати, ми дуже говорять, де ми візьмемо ці кошти. Наприклад, минулий рік ми активно боролися з податковими ямами, скрутками і іншими схемами податкового шахрайства. І це дозволило збільшити податкові надходження. У нас зараз найбільше податкові надходження до державного бюджету, ніж за всі роки існування української держави. Тобто ми максимум, отже таким чином, якщо ми вже витягуємо таку суму, то ми маємо повернути. Ми наказуємо тих, хто не дотримується відповідного законодавства, і повертаємо назад тому, хто дотримується цього законодавства і сплачує на сьогоднішній день до державного бюджету. Саме це і є основною причиною цього, що це спричинить відповідно зростання економіки. Тому тут позитивних моментів є достатньо. Скажіть, чи мають бути передбачені компенсатори для бюджету? І, зокрема, чи правда, що в законопроєкті президент наполягав на тому, щоб ці компенсатори були зафіксовані? Ні, в законопроєкті даної норми нема. Але я вже сказав, будь-яка реформа коштує коштів. Давайте подивимося, яка вартість цього рішення. Загальний бюджет України, зведений бюджет України, більше трильйона гривень. Сума, яка буде не дійде до державного бюджету, десь приблизно біля 30 мільярдів гривень. Іншими словами, це 0,3%. При тому, що ми роздаємо пільги, чому дуже часто також, наприклад, проти цього податку, тому що це фактично пільга для всіх. Відстрочка сплати податку на прибуток для всіх. Депутати ж люблять, коли всі сплачують податок на прибуток, а окремим галузям підприємства фактично роздається. Це корупція, державна корупція, яка на сьогоднішній день існує. Дати якійсь галузі пільгу, за це можна взяти гроші. А у випадку прийняття даного законопроєкту нема чим торгувати. Пільги тепер для всіх. Для всіх і однаково. І тому, звичайно, якщо депутати знаходять десятки мільярдів гривень для того, щоб роздати пільги, то вибачте, в даному випадку це зовсім інше. Ось це і є протест. Ще один, до речі, я не сказав про один протест, який є. Те, що в даному законопроєкті передбачені відповідні механізми для того, щоб блокувати виведення капіталів за кордон, які на сьогоднішній день існують. Зокрема, наприклад, через схеми там сплати за певні послуги, там отримання кредитів, і ви сплачуєте підвищені відсотки за користування даними кредитами для того, щоб виводити ці свої кошти на рахунки цих компаній, чи за рахунок певного страхування та інших способів. І це цим законопроєктом обмежується. Фактично, він є антиофшорним законопроєктом, який дозволить обмежити, не повністю ліквідувати, а обмежити ці схеми. Чи можете ви назвати групи в Україні, хто виступає категорично проти запровадження такого податку, і найбільш цікаві аргументи про? Знаєте, було дуже дивно, коли один раз на засіданні податкового комітету, коли обговорювався даний законопроект, ми задали питання, чи ви отримали прибуток? Отримали. Там це компанія, яка представляє металургійну галузь, доволі таки масовану, отримали. Я говорю, чому ви проти? І людина не змогла пояснити. Ми чудово розуміємо, коли, вибачте, компанія, яка в Україні показує збитки, використовуючи різноманітні схеми, вони в межах законодавства або на межі, скажімо так, дотримання законодавства, вони використовують схеми для того, щоб не платити податки в Україні. Але разом з тим, коли ця компанія виходить на світовий ринок, для того, щоб залучити додаткове фінансування. І вона, виходячи на світовий ринок, показує прибуток, і суттєвий прибуток, це 300 мільйонів доларів вона показує, то, звичайно, як це відбувається? За рахунок того, що ці приховуються відповідно на капітали. Коли запрацює даний законопроект, це вже так буде неможливо. Схеми, які зараз використовуються, вони вже не можуть бути використані. Саме це і є оці групи металургійних компаній, які займаються зовнішньою економічною діяльністю, ті, які мають у власниці офшорів, які використовують для того, щоб виводити свої капітали за кордон, вони, звичайно, категорично проти даного податку. І, звичайно, депутати, які втратять, знову ж таки, про що я говорив, можливість роздавати пільги окремим галузям. Так. Пане Ілля, скажіть, будь ласка, чи правда, чи це міф, що великі транснаціональні корпорації, їм не привабливий цей податок, тому що чинна система для них є пільговою і більш привабливою? Я би так не сказав. Розумієте, дуже часто великі транснаціональні компанії, вони проти того, щоб десь, тобто їм вигідно знаходитися в конкретній своїй країні, вони представляють інтереси своїх країн, щоб десь в світі виникали відповідні якісь
податкові території, скажімо, на якій є пільгове оподаткування. Тому що за прибуток борються всі. Прибуток унікальна, скажімо так, податок. Чому? Тому що його дуже легко переносити в різні країни. Саме тому і виникають офшори, тому що ви маєте можливість показувати прибуток саме там і не сплачувати там жодних податків. Тобто в компанії, наприклад, експортері, ви показуєте, що ви продали по собівартості. Компанія, яка є імпортер, ви показуєте, що ви продали в неї по тій же ціні, по якій ви там продаєте. І таким чином ви мінімізуєте податки як і в цій країні, так і в цій країні. А вже, відповідно, посередник, офшорна зона, яка на сьогоднішній день використовується, вона фактично і залишається ці прибутки. І от ці скандали, які відбуваються, весь світ бореться саме з цим. І тому їм не вигідно, щоб Україна, скажімо так, запроваджувала певні механізми, які би дозволяли робити її більш привабливим, щоб інвестори дійсно залишали ці кошти. Тому це дійсно є достатньо вагомий аргумент, і ці компанії, ці транснаціональні компанії, вони не погоджуються з тим, що їм закривають ті схеми, які на сьогоднішній день вони використовують. Скажіть, а чи є на сьогоднішній день чітка і зрозуміла позиція одного із ключових міністерств в цьому питанні – Міністерства фінансів? Міністерство фінансів завжди підтримувало даний законопроект, проте на, скажімо так, в діях, я можу сказати, не була активна в просуванні даного законопроекту. Тобто саме під Міністерством фінансів була створена робоча група, в якій зайшли всі стейкхолдери, які висловлювали свої зауваження до даного законопроекту. Саме там був напрацьований даний законопроект в найкращій її формі. Тому Міністерство фінансів, воно працювало. Але коли необхідність було вже вносити даний законопроект у Верховну Раду, то чомусь цей процес блокувався і просувався так повільно, дуже повільно. Я дуже радий, що президент України все ж таки взяв на себе відповідальність і вніс даний законопроект до Верховної Ради. Тепер питання за депутатами. Я хочу подивитися, скажімо так, на їхню позицію, враховуючи те, що майже весь бізнес в Україні підтримує даний податок. Тобто, коли кожного разу, коли президент зустрічався з представниками бізнесу, а там присутні і малі, і середні, і великі підприємства, кожного разу звучало питання, коли ви внесете даний законопроект до Верховної Ради. Я дуже радий, що на останній зустрічі президента з бізнесом він це зробив. Тобто, зараз тепер мають, відповідно, це розглянути, прийняти і запровадити з 1 січня 2019 року, хоча, давайте будемо відверті, терміни вже, ну, скажімо так, піджимають. Тобто є, якщо за півроку, то далі це вже буде порушення зміни до податкового кодексу. Це да. Ну, якщо чесно, то і раніше постійно порушувалася ця норма. Наскільки складним це буде питання для депутатського корпусу? Адже з одного боку, як ви говорили, є бажання розподіляти пільги, а з іншого боку відповідальність перед тим же бізнесом, який вимагає цих змін. Знаєте, я думаю, що враховуючи вибори, та політична сила в парламенті, яка виступить проти, вона себе поховає. Тобто вона поховає, чому? Тому що бізнес чітко буде бачити, хто за те, щоб залишити такі корупційні схеми, і хто проти розвитку економіки України. Тому буде складно? Так, буде складно, тому що в будь-який момент в парламенті може потім виникнути якась правка, яку ми неодноразово бачили, що там, наприклад, комусь дадуть якісь можливості. От ми чудово пам'ятаємо, коли впроваджувалося автоматичне відшкодування ПДВ, то в останню мить виникла правка про те, що давайте створимо два реєстри. Один реєстр для нас, для більш наближених до, скажімо так, влади, а інший для всіх. Ну, не спрацювало. На наступний рік все одно прийшлося це скасувати. Тобто, такі варіанти можливі. Але ми вже будемо точно знати, хто цю правку вніс і хто є. Ну, можливо, це буде політична сила, яка, ну, не бачить себе в політичному просторі. Ну, будемо сподіватися, що активна увага і бізнесу, і експертного середовища, вона не допустить таких правок по ходу ухвалення цього закону. Я вам дуже дякую за те, що роз'яснили. Ілля Несходовський, кандидат економічних наук, експерт реанімаційного пакету реформ, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.